Спалах африканської чуми свиней знову в Олександрійському районі. Втім, цього разу вигаданий. Умовну епідемію та її ліквідацію розіграли в рамках командно-штабних навчань органів управління та сил цивільного захисту. Нагадаємо, справжній спалах африканської чуми був у Войнівці торік у березні. Як вчилися боротися з нею, розповість Марія Староста. Вірус африканської чуми свиней зафіксували у селі Войнівка Олександрійського району. На території господарства, розташованого в Олександрійському районі, виявлено тущі померли свиней, проби, біологічний патріотичний матеріал, яких були направлені до Державного науково-дослідного інституту лабораторії діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи, підтверджена наявність африканської чуми свиней. Це лише легенда, втім виглядає все по-справжньому. Протиепізоотична комісія радиться, які заходи вжити, аби ліквідувати надзвичайну ситуацію. До навчань залучили працівників Держпродспоживслужби, ветеринарів, надзвичайників, лісівників та поліцію. Основна задача, наша основна задача усіх цих служб і служб району всього – це не випустити вірус за межі епізоотичного осередку. Зробити все, щоб його ліквідувати, провести дезінфекцію. Після години обговорень від слів приступають до дій. Членів комісії навчань знайомлять із технічними засобами та їдуть на місце осередку хвороби – у Войнівку. На в'їзді у село вже стоять карантинно-ветеринарні пости. Їх три. На кожному посту знаходиться два, ну тут більше, чотири спеціаліста ветеринарної медицини. Тут знаходиться два поліціянти, які встановлюють транспорт для осмотру. Тут фахівці проводять дезінфекційні роботи, оброблюють засоби індивідуального захисту та автомобілі. В господарстві, де виявили захворювання у свиней, теж проводять всі необхідні процедури. Фахівці у спецодягу дезінфікують територію, інші виносять із двору умовних свиней. Це мішки з соломою. Їх зважують і вантажать у причіп. Це в нас трупи, які вилучені при забої, при підозрі, ну, при африканській чумі свиней. Зараз їх умертвили, будемо вести для спалювання на місце, визначене Державною надзвичайною протиепізоотичною комісією. За свиней, які вилучили, господарям обіцяють виплатити компенсацію. Як береться? Береться, ми взяли на з трьох пунктів, де ринок, потім заготовельня там і магазин. Яка ціна, в середньому обшитали, що на сьогоднішній день в Олександрії 41 гривня кілограм. Туші відвозять у спеціально облаштоване для утилізації місце. Зараз ми спостерігаємо, як трупи свиней спалюють. У нашому випадку це звичайні опудала. Втім, в реальності це видовище набагато жахливіше, адже іншого способу немає. Вакцину від африканської чуми свиней вчені поки не винайшли. А тому в усіх країнах і досі використовують саме такий дикий метод боротьби з цією хворобою. Лише цього року на Кіровоградщині зафіксували 4 подібні випадки. Фахівці кажуть, захворювання може спалахнути у будь-якому місці і в будь-який час. А тому такі навчання в області необхідні. Це ще раз лишнє нагадування про необхідність проведення того заходу. Це, по-друге, це перевірка наявності матеріального забезпечення, яке необхідне. Ви бачите, скільки тут задіяно. Ми повинні бути готові в будь-який момент, не шукаючи тоді, коли кажуть, гряне грім. Не шукаючи там те, що необхідно, там заготовки на дезбар'єри, там кунги передвижні і так далі, деззасоби, у нас все це повинно бути готовим. Африканська чума свиней, наголошують у Держпродспоживслужбі, це проблема не лише ветеринара, а й усієї держави. А тому, щоб хвороба не поширювалась і вчасно ліквідовувалась, необхідно, аби всі служби діяли злагоджено. Марія Староста, Анатолій Басистий, День за днем.